Салям алейкум, вітаємо! Вийшли на вулиці Києва, аби спитати у українців, чи знають вони, як називалось державне утворення кримських татар у 15-18 століттях. Кримське ханство, мабуть. Чи знаєте ви, як називалось державне утворення кримських татар, що існувало в 15-18 столітті? Ні, ханство, мабуть. Так. Це Правильно, кримське А ви ханство. кажете, що не знаєте. Що все знаєте? Ну, типу, це Кримське ханство було тоді? Так. Вже щось історія, розумієте, не знаю, бо я забула, може знала, забула. Я школу давно закінчила. Ханство. Так. Ханство було. Ну я ж забула. Кримське ханство. Боже, слава Богу. Ханство? Здається, Кримське ханство. Я історію взагалі не знаю. Кримсько-татарське ханство? Я не знаю. Я зараз намагаюся згадати. Монголо-татарське іго. Ханство. Дякую вам, гарного вам дня. Я одразу хочу сказати, що я люблю Мусафір і я люблю Нарімана Алієва. Кримсько-татарське щось. Царство, королівство, ханство. Так, яке? Кримсько-татарське. Скажіть, що це не попаде в тік-ток. Кримське ханство? Ханство. Чесно, не знаю, не скажу. Державне утворення ДУ К. Ні? Ні. Кримське ханство. Так. О. Ні. Ні. Питань вже є. Кримсько-татарське. Кримське ханство. Чесно, ні. Ні, чесно, не знаю. Можливо, ви. Ні. Оце ви прямо загрузили відразу. Кримсько-татарське ханство хай буде, да? Кримське ханство, напевно. Ні, не пам'ятаю. Хана Монтана. Я не знаю, Кримське ханство. Кримське ханство, господи, я чув це. Чи знаєте ви, як називалось державне утворення кримських татар у 15-18 столітті? От так зразу. Кримське ханство. Кримське ханство. Кримський ханат. Кримське ханство. Так. Ні. Кримське ханство, Знаєте? точно, да, Кримський хан.